Ірина Дністрян – мати загиблого у російсько-українській війні героя Максима Вельгана. Жінка згадує, після закінчення університету в 2015 році сина призвали на строкову службу. Так розпочався його військовий шлях. Мабуть, що там він вирішив для себе, що треба захищати, треба боротися. І після строкової служби він пішов на контрактну службу. Максим не міг залишитися в тилу й після початку повномасштабного вторгнення, тож продовжив боротьбу проти російських загарбників. Під час виконання бойового завдання на Донеччині 19 вересня 2022 року захисник загинув. Він хотів цього, він жив цим, йому подобалося. Максиму було 29, да. Він 29 років, йому би було 35 листопада. В нього залишилася дружина, зараз росте чудовий син. Дуже схожий на свого батька. Став на захист України ще у 2015 році і продовжив боронити батьківщину у 2022-му. І дядько хмельничанки Аніти Матвійчук – Дмитро Купа. Племінниця захисника згадує, він майже ніколи не розповідав про військову службу, рідко приїжджав у відпустку. І навіть після контузії повернувся на фронт. Це було його рішення, цілком, яке ми прийняли, так як є. Він це дуже сильно ховав від всіх. Ми досі не знаємо, де він саме був. Він був дуже хорошою людиною, він такий приємний був, життєрадісна людина. У нього є син, йому зараз 6 років, буде 7. Жінка, мама залишилася також. У серпні 2022-го героя Дмитра Купу провели в останню земну дорогу. Ми жили в Лишині, але ходили на Гречани на бокс. Дуже важко хоронити друга, якого знав з 6 років. Ось був доброю, простою людиною. Тільки можу сказати хороші слова. Царство небесне йому. Біографії обох героїв увійшли до третього випуску книги «Почесні громадяни Хмельницької міської тергромади». Загалом у ній зібрані історії 45 загиблих у російсько-українській війні захисників, які отримали звання посмертно. Над створенням книги працювали півроку. Ми зустрічаємося з родинами воїнів. Вони мужньо розповідають про життєвий шлях наших захисників. І потім ми вже описуємо, казати, що Збройні сили України – це щит і меч України. До Дня героїв екземпляри видання вручили родинам воїнів. Своїй дружині Інні Володимирівні ніколи не розповідав про важкі і небезпечні будні війни. Для нас насправді велика честь сьогодні вшанувати пам'ять наших героїв, подарувати вам книги про них. Таких книг ніколи не буває багато. Про них ми повинні писати і розповідати завжди. Тому що вони заради нас і заради наших дітей віддали найдорожче, віддали своє життя. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.